Слава Ісусу Христу! Хочу зауважити, Єрусалимська субота, 23 квітня, о 8 ранку, Божественна літургія, вона довго тривала, десь до 11 години, і з 11 години починаючи, і до 21 години. До 21, завдяки тому, що перенесли комендантську годину з 21 на 22. От з 11 години до 21 буде відбуватися освячення цих смаколиків, які готуємо до великодних свят, так званих великодних кошиків. О 23-й годині ми розпочинаємо полуношницю, але ви, друзі, будете мати можливість дивити її в прямій трансляції. Потім ранішня великодня божественна літургія, цей блок богослужінь буде тривати з 23-ї години з суботи і десь до 4-ї ранку в неділю. І з 5-ї ранку, коли закінчується час комендантської години, ми чекаємо вас з вашими великодними кошиками, з тими стравами, дарами, які ми приготували. І от освячення буде тривати з 5-ї ранку, ну і там до 11-ї, до 12-ї, до 13-ї, як буде потреба. Але знову ж таки, друзі, от ви підходите до собору, ви бачите велике скупчення людей. Ну зупиніться на секундочку. Не йдіть на 8-му, не йдіть на, прийдіть на 10-ту. Приїдь на 11-ту. Я так розумію, сенс оцих всіх обмежень, що ми не збирали багато людей. Будьте мудрими. Цінуйте здоров'я і життя як дар від Бога. Доброго дня всім. Щодо ситуації навколо Кременчуцького району. Як ви всі знаєте, ситуація в Кременчуцькому районі на даний час і за останню неділю контрольована, стабільна. За останню неділю багато запитань надійшло на мою сторінку. Я вибрав 4 запитання, які мали найбільший резонансний характер. Перше питання – це щодо здійснення навігації по всім типам річок, які є в Кременчуцькому районі. Друге питання – робота кафе і барів на період великодніх свят. Третє питання – робота ЦНАПів. І четверте питання – комунальні послуги на території Кременчуцького району. Щодо здійснення навігації маломірних суден по річках Кременчуцького району. На даний час в країні введено військовий стан. За таких умов пересування на любих видах транспорту по любим рікам і озерам Кременчуцького району на період воєнного стану заборонено. Це стосується і таких судів, як байдарки, резинові човни і таке інше. Прошу врахувати цю інформацію. Друге питання. Як будуть працювати заклади громадського харчування в Кременчуцькому районі в період Великодніх свят. В період Великодніх свят, як і в подальшому, заклади громадського харчування будуть працювати в штатному режимі. Додаткових обмежень не існує, окрім тих, які встановлені комендантською годиною. І я вам хочу нагадати, що комендантська година в Кременчуцькому районі діє з 22 години вечора до 5 години ранку, починаючи з 21 квітня. Щодо Великодніх свят. Хочу всіх повідомити, що нічні служби будуть проводитися в закритому режимі. Людей на нічну службу пускати ніхто не буде під час дії комендантської години. А святити пасхальні кошики кожен охочий зможе після закінчення комендантської години. Хочу нагадати, що комендантська година закінчиться о 5 годині ранку. Починаючи з 5:30 ранку, кожен охочий зможе освятити свої пасхальні кошики. Третє питання, яке задавалося, це робота центрів надання адміністративних послуг на території Кременчуцького району. Хочу повідомити, що на території Кременчуцького району працюють всі центри надання адміністративних послуг, окрім Градівської і Оболонських територіальних громад, де вони не створені. Щодо повітряних тривог, які лунають і люди знаходяться в центрах надання адміністративних послуг. З усіма керівниками буде проведена роз'яснювальна робота і людей ніхто на вулиці виганяти не буде, а будуть зобов'язані, відповідно до вимог, надавати і проводити людей в безпечні місця, де вони зможуть перечекати повітряну тривогу. Ми збираємо дитяче харчування, памперси, будь-яку гуманітарну допомогу. Ми не залежимо від держави, тобто це збирають мешканці з різних країн світу та перенаправляють нам вже саме в Кременчук. Цей вантаж був зібраний пані Мирославою, котра знаходиться, сказала не казати де, але зібрала цей вантаж, передала через пані Уляну,
котра знаходиться у Львові. Нам його доставили. Тут дитяче харчування, суміші, памперси, доросле харчування, засоби гігієни, інсуліни для інсулінозалежних, тобто все, що наразі є за потребою. Видаємо його ми безкоштовно в будинку культури КРАС на другому поверсі кожного дня з 11 до 4-5 вечора. Цей вантаж прибув новою поштою. На жаль, нова пошта не доставила нам його безкоштовно, за що взяла близько 12 тисяч гривень за доставку, хоча було анонсовано, що воно є безкоштовним. Але зібрали в місті Кременчуці гроші і сплатили за даний вантаж, і тепер він є безкоштовним. Люди носять теж небайдужі кременчужани. І будемо видавати. На видачу в нас для внутрішньопереміщених осіб, для дітей і для інсулінозалежних також видаємо продуктові набори. Склад продуктового набору – це каша пшенична, горох, мука, цукор, пластівці, сіль, чай, картопля, перловка, банка консерви та майонез. Також в наявності на видачу будь-кому це інсуліни для інсулінозалежних, ми їх отримали дуже багато. Це розхідні матеріали, тобто інсулінові шприци, глюкометри, батарейки, голки для інсулінових ручок. Ліки для дитячих, для дітей – це жарознижуючі, парацетамоли, каплі в ніс, в очі і антибіотики. Тобто все безкоштовно можуть приходити брати. Будинок культури КРАС, другий поверх. Тринадцятого березня 2022 року Кабінетом міністрів України була прийнята постанова номер 269 про внесення змін до порядку оформлення видачі довідок про взяття на облік внутрішньопереміщених осіб. Згідно внесених змін, передбачено, що внутрішня переміщена особа для отримання довідки звертається як до управління нашого, так і відповідно до відділів та управлінь соціального захисту населення, які знаходяться на території територіальних громад. Я вже озвучував, їх у нас в районі 10, окрім Кременчуг і Комсомольськ, ми його на сьогоднішній день не обслуговуємо. Відповідні інші структури обслуговують ці міста, значить, і відповідно до ЦНАПів можуть звернутися внутрішньопереміщені особи. Для отримання довідки внутрішньопереміщеної особи необхідно за місцем фактичного проживання, реєстрації, подати документи. Це в першу чергу заява, паспорт і ксерокопія кода. Крім того, особи, які отримують довідки внутрішньопереміщеної особи, відповідно постанови Кабінету міністрів України від 20.03.2022 року номер 332 запроваджено виплату внутрішньопереміщеним особам соціальної державної допомоги. На сьогоднішній день ця соціальна допомога для даної категорії становить 2 тисячі гривень, а для дітей та осіб з інвалідністю ця сума складає 3 тисячі гривень. Для призначення даної допомоги подається заява також за місцем фактичного проживання та реєстрації. Це якщо на території територіальних громад, значить або в ЦНАП, або відповідні відділи соціального захисту населення. В цій заяві обов'язково повинен вказаний, значить, рахунок, на який будуть перераховуватися кошти. Рахунок повинен містити 29 символів за стандартом IBAN. На сьогоднішній день у нас опрацьовано та прийнято як територіальними громадами, так і відповідними відділами, які у нас розміщені на території Казанщини, Семенівки, Хорогла, Глобино, так і Кременчуга. У нас опрацьовано, прийнято заяв 8130, видано довідок на сьогоднішній момент особам внутрішньопереміщеним, це 7579. І призначено державних соціальних допомог близько 2000 особам. На сьогоднішній день така ситуація. Працюємо, як кажуть, в режимі воєнного стану. Необхідно нам в термін, визначений прем'єр-міністром, це 30 квітня, призначити державну допомогу та видати 100% довідки як особам, які звернулися в березні, так і в квітні поточного року. Наша задача – допомогти цим людям, тому що вони втратили, ми всі знаємо,
і житло втратили. І тому. Зараз тенденція така, ми бачимо, що більше тих осіб, що, ну, як сказати, більше осіб, може близько 15-20% осіб бажають отримати допомогу через Е-дію. Тобто повинна запрацювати з 20 квітня. Ну, тобто, якщо отримали довідки, то вони можуть і в електронному виді подати відповідну заяву, отримати допомогу через Е-дію. Поясніть, будь ласка, мешканцям району, кого можна вважати переміщеною особою? От, наприклад, якщо з Кіровограда перемістили з особового Харкова. Значить, щодо переліку адміністративно-територіальних одиниць, постанови Кабінету міністрів, є визначений відповідний перелік. Це постанова від 6.03.2022, номер 204-Р. Значить, відповідно даної постанови внутрішньо переміщеними особами вважаються особи, які перемістилися з Волинської, Донецької, Житомирської, Запорізької, Київської, міста Київ, Луганської, значить, Миколаївської, Одеської, Сумської, Харківської, Херсонської, Чернігівської та Дніпропетровської областей. Це перелік визначений постановою, тому можна ознайомитися на сайті з цим переліком. Всі внутрішні переміщення, які ми звертаються, ми бачимо по їхнім даним особистим, звідки вони переїхали, тобто чи підпадає дана область під території, на яких ведуться бойові дії або окуповані. Я начальник Кременчуцької державної лікарні ветеринарної медицини, фамілія Сливка Юрій Васильович. Керую даною установою уже рік і один місяць. От, раніше я працював в іншій структурі, тобто ветеринарній службі міста. На сьогоднішній день повернувся до того, щоб встановити цю службу. Рік працюємо, зміни є і на краще. Сьогодні проводимо косметичний ремонт, ряд приміщень, продовжуємо працювати. Працюємо над тим, щоб отримати УЗІ, вже домовленість є, на днях нам повинні вони прислати. На сьогоднішній день вже придбано і обладнане хірургічне відділення, територію теж ми привели відповідним чином. Тобто лікарня вийшла на свій рівень і можна сьогодні вже говорити про те, що Кременчуцька районна лікарня в місті Кременчуці вже на сьогоднішній день запрацювала повним ходом. Взяли ми молодих спеціалістів. Вони, як би сказати, молоді люди, але вже мають певний досвід роботи у ветеринарії, можуть проводити різні операції тваринам, і хірургічне втручання, і лікування мають певний опит. Так що ми думаємо, що з них будуть спеціалісти, і люди будуть довольні про те, що і в державній ветеринарній службі, не тільки приватні, є такі спеціалісти. На сьогоднішній день ми можемо проводити усі хірургічні операції, це і кастрацію, і переломи, там, і травми, які видалення пухлин, обрізання там, когтів, хвостів, ну всі операції, які повинні проводитися у ветеринарній клініці. Сьогодні ми можемо проводити, є певні деталі, ну і ми їх виправляємо, і щоб вже було все так, як потрібно. Лабораторія, яка дає допомогу ветеринару-лікарю поставити діагноз. Тобто капролична лабораторія, чи там є зельмінти, чи немає, зробити на шкірне захворювання, чи є, чи немає там кліщі або інших паразитарних захворювання. Ми не проводимо досліджень там бактеріологічних або біохімічних, не проводимо поки що. Я думаю, що біохімічні дослідження ми будемо робити. Ми відбираємо зразки по згідно моніторингу, який нам надала наше головне управління. Згідно того моніторингу ми направляємо в обласну лабораторію. Це і моніторинг гри. Типу пташиного, це моніторинг по сказу, це моніторинг по класичній чумі свини. Оці моніторинги, ну і доповнительно, якщо якісь там потрібно дослідження, теж у нас є відділ лабораторного контролю, який проводить ці відбори зразків. Державна ветеринарна служба видає ветеринарні паспорта міжнародні для виїзду за кордон. Також видаємо ми ветеринарні свідоцтва форму номер 1 на тих же тварин, особливо собак, котів. Більшість беруть і видаємо також ветеринарні паспорти на бджіл. Тобто реєстрацію державну проходять і видаємо форму 1, форму 2, як у межах міста, району, так і за межами нашої України.
Добрий день, кременчужани і гості Кременчуга і район. Ми знаходимося АТО «Майдан Кременчуг». На цій неділі було дуже жарко. 4 рейси я зробив в зону війни. 2 рейси в Луганську область, Донецьку область і границя Дніпропетровська і Херсонська область. Возили продукти, возили радіостанції, возили карематори, спальники возили. Все по потребності наших солдат. Дуже, звісно, солдатам холодно, дякую всім, хто приніс каву, ту, що я запросив, і папероси. Дуже допомогло. Розвезли почти всі 4 бригади. Тепер в мене є таке прохання поблагодарити наші села. Дуже допомагають, сильно грузять. Це Омельник, Рокитне, Запсілля, Манжелія, Демидівка. І село Омельниче Козельщинського району. Це сильно люди зносять по потребності. Ми кожну п'ятницю у них. І ще в нас по середам завозить Оксана із Крюкова. Теж багато. Дівчатки роблять і пиріжки, і вареники, і рибу консервують, і тушонки, і каші. Я ж кажу, саме більше це в нас ОТГ Омельника. На них вся надіжда в нас. Я благодарю. Ще в нас по потребностям, звісно, хотілося б відзначити, такі, як є підприємці, хлопці допомагають, Фесенко Володимир, Єфремов Олександр, Машошин Володимир, Коваленко Володимир, Іванян Геннадій, Сазонов Олег, Колотієвський Дмитрій, Лєднік Олег Вікторович. Це ті люди, які адміністрація районна, це нам допомагає заправкою. Вони, як немає заправки, то самі їдуть на заправку, дають кошти, щоб ми заправились, бо дуже тяжело. Помагає і город. Дуже помагав. Ми по 100, по 200 літрів у них заправляли. Стало таке питання, що зараз пішла посівна і трошки в нас зменшилось. То потребності в нас такі, якщо хто є з бізнесменів, пожалуйста, окликніться, солярка нам треба. Нам треба солярка. Продуктами ми зараз забезпечені будемо, все ми будемо возити. Ніхто не боїться, нас там бомбять, ми теж приїжджаємо. Треба возити і треба наших воїнів підтримувати. Дякую всім і ще раз кланяюся Кременчугу і Кременчуцькому району. Ситуація там зараз, вчора пішов наступ другий вже, вони бомбити почали, з живою силою пішли по городам. Ми уїхали в 12 дня чи півперво. Потім зателефонував мені один з командирів, каже, ви тільки уїхали, сильно почали бомбити нас. Якщо б ми остались там, то не знаю, що було б і як. Ми їздили і будемо їздити. Підтримували наших солдат і будемо. Що б там не було, війна, вона для нас війна і для них війна. Так що ми будемо їх підтримувати. Нам будуть приносити, ми обов'язково будемо возити. Все, дякую. Слава Україні! Героям слава! На прошлому тижні до нас завітали волонтери з Київської області і привезли подарунок. Це ліки і перев'язочні матеріали, які добуті в бою з російською армією. Хочу зауважити, що рік випуска 1984 рік. Це з такими от ліками, яким 40 років воює друга армія світу. Ми обов'язково переможемо. І слава Україні! Героям слава! Можете подивитись. Російські. А це що, також перев'язочні, так? Так. Це все Росія. Це і глюкозу навіть. От все російське виготовлення. Ось скільки? 84-й. Теж 84-й. Так. Я являюсь представником самооборони Новознам'янської сільської ради, замісник командира блокпоста номер 1. Ми співпрацюємо з штабом гуманітарної допомоги. Дякую їм за допомогу. Співпрацюємо, допомагаємо, чим можемо і чим можуть вони нам. Сьогоднішній ранок для представників волонтерського штабу, що по вулиці 29 вересня, розпочався із дивної появи на своєму порозі працівників поліції та представників ЖЕП «Автозаводський».
які на початку війни надали приміщення та гаражі для потреб волонтерів. А сьогодні представникам ЖЕПу надійшла інформація, що нібито з гаража, яким користувались волонтери, зникли металеві конструкції, які були тут на зберіганні ще до війни. Крім того, зі слів директорки ЖЕП «Автозаводський» Оксани Кійло, мало місце нібито і самовільному відкриттю гаражного приміщення. У свою чергу, як переконує волонтер Олег Биков, металеві конструкції тут дійсно були, але їх забрали самі ж їх власники. Здесь у нас перевалочная база, здесь находится волонтерка, вот это те определенные вещи, которые дальше передаются и на госпитали, и на медучреждения. Мы и онкологию обеспечили, и хирургические отделения, и горишние плавни, детское отделение, то есть постоянное движение. СУР заключается в следующем, сегодня по 8 утра приехала первая машина и выгрузила отсюда майно. Вот, ребята нашли свое имущество, там поддоны какие-то, буквально через 40 минут приезжает ЖЭП «Автозаводской» и говорят: «Так тут ничего нету в гараже. Где поддоны? Где имущество?» Ну, представляете, сам абсурд ситуации. Это все имущество есть. Часть находится на территории полиции на стоянке, часть здесь. Тем более, вот вторая машина, которая загрузилась, перед этим была другая. Вот. Но после этого ребята вызвали полицию вот в том, что я тут вскрыл гараж и куда-то дел имущество. Абсурд. Вы нам передали ключи от этого гаража и от помещения. Основание передала. Просто на добром слове. На добром слове, потому что началась война, и надо было организовывать волонтерское движение. Вы же не против этого всего? Вы не против? Я поэтому и вам и дала это. Ну, вы же адекватный человек. Конечно. Теперь мне скажите второй вопрос. Зачем вы скрыли этот гараж? От этого гаража вам никто ключи не давал. Объясняю. С этого гаража есть проход в этот гараж. Правильно? Есть проход? Ну, какая? Ну, нет, подождите. Проход? Есть проход? Теоретически есть. Он был заварен. Нет, там не заварен никакой. Нет, он сейчас не заварен, он был заварен. Я не знаю, когда это было. Послушайте. Ну, был, второй, был заварен. Послушайте, давайте так. Второй гараж дальше. Нам надо для хранения волонтерки. Я понимаю, зачем вам надо. Перевалочная база. Подождите. Это здесь не детский сад. Я здесь, все понимаю. Ну, война идет, правильно? Ну, как там нельзя, не, если там я было позвонил, чужое послушайте, имущество. Я звонил вам, просил, мы тогда договаривались, Олег, договорись с Малецким. Вы сказали, договоритесь, у нас есть площадка, мы это перевезем туда, только договорись с ними. Было такое? Было такое? Или нет? Ну, вы честный человек или нет? Вы говорили, предлагали. Если не договорились. Да, я звонил Малецкому, звонил Пилипенко. Вот, ну я ж правду говорю. Вот. У меня есть скриншоты переписки с Пилипенко, да, который сказал, что нет, у нас нету технических возможностей вывести. На что я сказал, что технические возможности у нас есть и автомобиль, и люди, которые погрузят, и даже место, куда мы отгрузим. Но нас было проигнорировано, мы, естественно, записали еще видеообращение. Послушайте, самовольно. Да, и вы написали сейчас на меня заявление. Вот человек написал заявление, скрыли, да, там, о том, что... Поки поліціянти з'ясовували всі обставини пригоди, до гаражів приїхав власник конструкцій, які нібито кудись зникли. Зі слів чоловіка, його майно ніхто не викрадав. Що у нас лежала на складі літня площадка, ми її забрали. Все нормально. Но не хватает трех досок и пару стульчиков. Это абсолютно не тот вопрос, который стоит так раздувать. Это, чуть-чуть. Але це ваше майно, да? Да, конечно, все нормально. Ба більше, металеві конструкції знаходяться на зберіганні зовсім поряд, на території поліції. Вот оно все лежит. Его просто переместили и все. Це територія поліції, получается? Да, да, да. Відтак, у підсумку, представники ЖЕП «Автозаводський» відмовились від усіх своїх претензій. В процесі слідчих дій мені показали речі, які зразу було видно, що тут немає, ми з вами їх бачили. І після того я вже ще людина приїхала, підтвердила те, що було вивезено, що дійсно він свої стільці і стульчики вивез. Тому, оскільки факту крадіжки немає, тільки за те, що ми викликали поліцію, буде зафіксовано факт незаконного проникнення і все. Претензій майнового ніяких не буде. І це згодна і та сторона. Ну, люди тут залишаться, да? Всі медикаменти, вони будуть ним користуватися. При потребності, я ж зараз не можу їх нікуди ні виставити, нічого. А далі будуть вивезені решта речей, забереться. Ну, а тут за потреби. Ну, за потреби вони будуть користуватися, так?
Да. Это уже не первые случаи, просто мы как бы некоторые моменты о них не оглашали, не озвучивали, потому что как бы, ну, есть куда тратить свои ресурсы, силы, но явно не на вот этот бедлам, который сейчас происходит. Вот, поэтому ну, такая вот история. Ну ничего, прорвемся. Все буду Украина. Всем привет, берегите себя. Починати треба, мабуть, з 2014 року. До цього у нас в Україні практично не випускались марки, присвячені військовій тематиці. І тільки після того, як почалася війна, Укрпошта, не тільки Укрпошта, а й у нас тут є, як ви бачите, Укроборонпром і ще різні напрямки, почали випускати марки, присвячені нашим Збройним силам, нашому озброєнню, нашій військовій історії. Музей військової історії, який, в якому ви зараз знаходитесь, він, у нас зібрана практично вся колекція марок, які були присвячені військовій тематиці. Це було до 24 лютого 2022 року. Після цього, на жаль, закінчився випуск марок, тому що почалась війна і, ну, не то, що недоцільно було, а ніколи було. Треба було захищатися від ворога. Але захист, він не тільки збройний. Захист, він іще йде на рівні інтелектуальному, на рівні мистецтва, на рівні волонтерства. Так от, перша марка, яку випустили під час війни, вона якраз присвячена, військова марка, присвячена нашим Збройним силам, хлопцям, які не побоялися послати дуже далеко російський військовий корабель, який вже успішно пішов туди, куди його послали. Ось ця марка зайняла блок з цих марок, зайняв почесне місце у нас, в нашій експозиції, присвяченій Збройним силам України, філателістичній експозиції. Частина ось цієї техніки, яка зображена як на марках, так і на конвертах, зараз успішно воює з росіянами на фронтах, успішно зупиняє їх наступи, успішно висвобождає наші території. Так, ми знаходимося в просторі ідей. Це офіс громадської організації Кременчуцький інформаційно-просвітницький центр «Європейський клуб». І ми запропонували сьогодні спробувати помалювати писанки і якось подружити місцеву громаду, людей, які до нас приїхали, ну і просто трошки відволіктися від війни, від того, що відбувається навколо. Ну і от ми трошки здивовані кількістю людей, які прийшли. Бо майстерні відбуваються щороку, але буває різна кількість людей, буває більше, буває менше, але мені здається, що сьогодні абсолютний рекорд за кількістю людей, але сподіваюся, що ми зможемо всім приділити увагу і всі підуть звідси з своєю писанкою, з новими друзями, з трошки кращим настроєм. Ми не планували такий прямо навчальний захід. Ми створили простір для того, щоб люди вчилися одне в одного. Це взагалі наш підхід такий. Усі можуть навчитися одне в одного, допомогти одне одному. І тоді ми будемо всі мати спільний результат і відповідати за нього всі разом. Мета ворога в тому, щоб ми не жили повноцінним життям, а щоб ми сиділи і боялися, щоб ми не виходили з дому, щоб ми не спілкувалися, щоб ми переживали ще раз там прокручували в голові якісь жахи. І нам здається, що це ми не дамо ворогам такого задоволення. Ми будемо жити повним життям, наскільки це можливо, для того, щоб швидше прийшла перемога. Ми будемо сьогодні спілкуватися, малювати, захочемо співати, будемо співати. Ну і головне, ми будемо об'єднуватися на зло ворогу. Насправді ми ініціювали це власне писання по писанках або писання писанок скоріше як можливість для людей, не знаю, зустрітися, там познайомитися з якимись іншими людьми. Ми розуміємо, що велика частина
українців і українок, вони якось святкують Великдень, мають приналежність до християнства. І для нас це про традиції, ця власне історія писання писанок. Ми це робимо з року в рік, нам поки був ковід, ми цього не робили. От, зараз про ковід всі забули, тому вирішили відновити, бо це класна можливість там відволіктися від тих подій, які зараз відбуваються в Україні, і нам здається, що власне такий формат теж може бути можливістю відволіктися і не думати про війну, а думати про якесь майбутнє і взагалі там собі помедитувати, умовно кажучи, така собі арт-терапія для дорослих і для малих в тому числі. Ми показуємо людям, як можна зробити писачок своїми руками, про те, що це не складний процес, що це може бути класний час, проведений разом з родиною, і люди це можуть робити вдома. Особисто для мене це теж про те, щоб проведення якогось сімейного часу разом, така можливість, власне, вона не є складною, і там можна собі спробувати зробити таке родиною, навіть якщо ви зараз далеко від дому.